Здравствуйте. А что здесь происходит? Ничего не происходит. Ничего. Не, ну что за флаги? Куча людей. Ничего. Просто стоят люди. Ничего противоправных действий не происходит. Все мирно. Люди просто стоят. Нет, а я вижу, что все мирно. По поводу какого-то собрались или что? Нет, просто стоят. 8 марта. 8 марта. Очень смешно. Флаги. Рука с булавой. Вы можете подойти, это не наш план. Я сотрудник полиции. Здравствуйте. Не подскажете, что это за акция? Сьогодні тут мала завершитися акція соціального руху. Тут мали виступати за права феміністок та ЛГБТ, ЛГБТ-общину. Ми як традиційна організація прийшли виступити, можна сказати, влаштувати контракцію та дарувати феміністкам квіти, щоб нагадати їм про те, що вони жінки. Але нас затримали правоохоронні органи, а феміністок так тут і не було. Ага. А це ви від надкорпусу чи ні? Ні, традиції порядку. Громадська організація традиції. Це дуже правильно, що ви так робите. А я підійшов до мусорів, кажу, що тут відбувається, а вони кажуть, нічого, типу 8 березня. Ну я зрозумів, що з ними нема про що балакати. Ми прийшли з тюльпанами. Та на коні, дарувати, на коні так. Правильно. Дарувати феміністкам квіти, щоб нагадати, що вони жінки. Правильно. Але феміністок тут так і не було. Але тут була поліція, яка нас затримала, обшукувала і... Обшукувала? Обшукувала, так, звісно. Кожну із нас. Рюкзаки, кишені і все. Ну, в нашій країні це обидіність, так сказати. Так. А ну, хлопці, спасибо вам, що ви таке робите. До побачення. Вот, друзья. Ребята, мусорьё набежало и обыскивало ребят. На каком основании оно обыскивало, непонятно. Но все мы знаем, что мы живем в Украине, и демократия у нас только на бумаге.